разу. Самбукол. Мушкетер імунітету. І спорт знову легесенько вас буде зранку фразою «Доброго вівторка». Над суперником Володимира Кличка, британцем Тайсоном Ф'юрі, почали гуснути хмари, злітатися ворони та збиратися антидопінгові інспектори. Нагадаємо, британець знову переніс бій з Кличком, але тепер йому це так просто не зійде з рук. Британська антидопінгова агенція готує 4-річну дискваліфікацію Ф'юрі за відмову здавати допінг-проби. Інспектори неодноразово приходили додому до боксера, але кожного разу чули від нього «та пішли ви». Разом з інспекторами піти можуть від Ф'юрі і всі його пояси. Всесвітня боксерська організація вимагає у чемпіона доказів хвороби, через яку він скасував бій, інакше в нього відберуть титул WBO. Як заявив один з промоутерів, Ф'юрі в депресії і втратив мотивацію битися, тому навряд чи вийде на ринг. Хоча за бій-реванш з Кличком мав отримати 5 мільйонів фунтів. Ця цифра мала б вилікувати від будь-якої депресії. Можливо, у Ф'юрі щось інше болить? Може, йому потрібен наш спонсор показу «Самбукол». «Самбукол» – мушкетер імунітету. Як зробити гарну брагу? Рецепт простий, записуйте. Беремо 100 пляшок води, додаємо бананів, яблук, каву, чай за смаком, туди ж кладемо печиво, шоколад і завантажуємо в усе це 160 кілограмів льоду. І вуаля, брага готова. Португальська брага готова приїхати на матч з Шахтарем, тільки якщо їй забезпечить усе вищеназване. Також на матч Ліги Європи, що відбудеться в четвер у Львові, брага замовила 20 м'ячів, 60 рушників, пересувні ворота та ще й поліцейський ескорт, аби супроводжував їх по місту. Майже як у казці про золоту рибку. А ще хоче моя баба, щоб ми в кареті їхали, щоб нам люди кланялися. Зрештою, ми пам'ятаємо, чим закінчилася ця казка для нахабної баби. Тим часом наставник Шахтаря Фонсека серйозно готується до зустрічі зі своїм колишнім клубом і на гру навіть прибуде адвокат. Німецький арбітер Тобіас Штеллер, адвокат за професією, буде судити цей матч. Сьогодні стартує другий тур Ліги Чемпіонів, ну а ще стартує огляд бійцівських новин. Прямо зараз. Кров, піт та адреналін на 3 дні перетворили Луцьк на столицю змішаних єдиноборств. Саме там відбулися бої за Кубок України з ММА. За трофей приїхали позмагатися майже 200 чоловіків з усієї країни. Не було лише Криму та Луганської області. А найкращі бійці – на Дніпропетровщині, яка і перемогла у командному заліку. Один з найбільш видовищних та кривавих фіналів показав молодий Назар Слуцький. А от самі бійці впевнені – фізичний стан атлета у ринзі не головне. Тут все. Мишці не головне. Головне – дух. У збірній Гібралтару з футболу з'явилося нове ігрове амплуа. Воротар-нападник. До команди викликали голкіпера 6-го англійського дивізіону Дерена Ібрахіма, а насправді Гасана Абдурахмана Ібн Хотаба у простолюді Хотабича, який нещодавно забив от такий гол. Збірним Бельгії та Естонії у відборі на Мундіаль буде непросто, бо Гібралтар то непростий, а чудесний розчудесний. НОК розпочав новий цикл унікального проєкту «Олімпійський урок». Тисячі школярів по всій країні зможуть не тільки торкнутися, але й посперечатися зі своїми кумирами. Нічого не поробиш, інтерактивне настало життя. Олімпійцям іноді доводиться опускатись з екранів телевізорів на землю. Спортивного вам вівторка! Попри те, що Крим окупований, знаменитий табір «Артек» продовжує приймати українських олімпійців. Бо «Артек» переїхав під Київ, до Пущі Водиці, і став меккою олімпійського спорту. Нинішня зміна «Артеку» зібрала звичайних школярів зі всієї України. Але не звичайних. Вони виграли відбіркові змагання «Олімпійське лелечення». А напередодні їм ще й дістався суперприз. До них у гості на олімпійський урок прийшли знаменитості. Олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва, чемпіон світу з дзюдо Георгій Зантарая, боксер Дмитро Митрофанов. Діти буквально засипали питаннями олімпійців. Наприклад, хто у спортсменів був кумиром? Підкопаєва зізналася, що обожнювала Ларису Латиніну. Митрофанов рівнявся на Майка Тайсона, а Зантарая скромно заявив, що не було в нього ніяких кумирів. А на питання розкрити секрет своїх перемог, атлети дали дуже простий рецепт успіху. Если ты хочешь проявить и заявить о себе как-то вот в гимнастике, да, там у меня это была история, то тогда нужно подниматься и свою лень, знаешь, слова «не могу», «не хочу» оставлять, а идти в зал и работать. Якщо атлети думали, що дати відповідь на всі питання – це найважче, вони глибоко помилилися. Найбільш виснажлива частина почалася, коли питання скінчилися, і діти ринули за автографами.
Спортсмени ледь відбилися. І хто після цього скаже, що дітей в Україні не цікавить спорт? Это очень хорошее мероприятие для того, чтобы развивать спорт, олимпийское движение. Чем больше детей знают о спортсменах, о спорте на Украине, тем лучше. Тем больше их будет в наших спортзалах. И я надеюсь, что мы не сможем от них отбиваться в спортзалах и столько будет. Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер иммунитету.